Аби потрапити у кімнату відпочинку, з собою потрібно мати посвідчення учасника АТО, ООС та квиток на потяг, каже боєць 8-го окремого полку спеціального призначення Олександр Маковей. Та додає, що користувався подібними кімнатами у інших містах України. Є в нас вже тепер кімната відпочинку, так як в інших великих містах на ЖД вокзалах. Я рахую, це класно, коли людина військова їде, пересадка, є де зупинитися, ну, поїсти, при біді помитися, як потрібно, навіть можна постиратися. Завжди перевіряють документи. Має бути обов'язкова умова, має бути квиток і посвідчення. Якщо є, прийшов, ну, проблем ніяких, це 5 хвилин і переписали твої дані, записали. Коли заселяєшся, тобі дають правила поведінки в закладі. Ти з ними ознайомлюєшся, розписуєшся, якби там все, ну, все просто і доступно. Зайти до нової кімнати очікування будь-хто не може. Працює пропускна система. Перед поселенням клієнтів записують у спеціальному зошиті та розповідають правила поводження у залі відпочинку. Під час виселення приймають кімнату і перевіряють, чи все ціле. Матеріальну відповідальність за меблі та техніку несуть відвідувачі. Розпивати алкогольні напої та перебувати у стані алкогольного сп'яніння у приміщенні категорично заборонено, каже адміністратор кімнати відпочинку Ольга Прокопишина. Вони в домофон нам от сюди дзвонять, ми їх приймаємо, дзвонимо до хлопців-вичесників, і вони приходять, їх провіряють документи, потім ми їх оформляємо, і вони поселяються. Коли виходять, теж нам дають на домофон дзвінок, і ми їх виселяємо. Вони підходять до нас, ми приймаємо кімнату, і вони тут на поїзд. Кімнату обладнано вогнегасниками, аптечкою першої медичної допомоги, пральною машиною, душовою кімнатою та кухнею з усім необхідним обладнанням. Аби скористатись праскою, взяти рушник чи пральний засіб, необхідно звернутися до адміністратора. Все це надається безкоштовно. Також для збереження цінних речей у кімнаті є скриньки схову та цілодобове підключення до інтернету. Окрім учасників АТО ООС, у залі відпочинку можуть перебувати і члени їх родин, а також медики, які перебували на сході та мають посвідчення. Розповідає начальник вокзалу станції Хмельницький Володимир Давтян. Перебувати можуть в цьому залі ті військовослужбовці, які приймали участь в АТО, і ті граждані, які приймали участь в Небесна сотня в событиях 2014 року. Сьогодні у кімнаті відпочинку, що у будівлі залізничного вокзалу станції Хмельницький, з'явилися перші відгуки на жовто-блакитному стязі. Боєць 8-го окремого полку спеціального призначення Олександр Маковей разом зі своїм побратимом повісили прапор України та запропонували, щоб кожен, хто тут залишається, писали свої враження від перебування. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.